и в тебя нельзя не влюбиться. Мой город Киев, моя столица. Доброго дня, любі друзі. Я дуже рада вітати вас у себе вдома на моїй рідній Полтавщині. Сьогодні ми разом з вами приготуємо український полтавський борщ з галушками. Моя прабабуся родом із Переяслав-Хмельницького. Вона була козачка, і прадід мій теж був козак. Кожного дня на їхньому столі був присутній український борщ з полтавськими галушками. Раніше Переяслав-Хмельницький була Полтавська губернія, і звідти пішов цей смачний борщ. І рецептом цього смачного борщу я хочу поділитися сьогодні з вами. Так що будемо готувати. Для нашого борща ми візьмемо 4 літри води, м'яса 0,5 кілограма на кістечці. М'ясо яке має бути? Свинина. Свинина. Беремо свинину на кісточці 0,5 кілограма. На кості, значно. Зваримо бульйон. Этот кот нам мешает туда. 5 картоплин. Так, показываем. Да, давай, Лена, какие 5 у нас. 5 картоплин. 5 картошек средних нам надо, да? Да, средних. Да, картоплин. И покажем, как нам надо их будет нарезать. Вот мы руки помыли, да. И показываем, вот как мы должны их нарезать. Нарезаем какой средний, их. Да. Кубиком. Так. Потім дальше. Берем 2 цибулинки. Цибулинки. Морквинку, перчинку. Одну морковку, да, одну. Перець сладкий. Перчинку. Капустинку. Значить, для нашого борща він у нас буде також і вітамінний. Тому берем вітамін С. Сальце, м'ясце, все, що кончається на С. Да. А сальце я зараз покажу. Сальце, домашнє сальце. Ага. І що ще? Робити з нього засмажку, яку будемо додавати в галушки. А галушки будуть у нас сьогодні пшоняні. Ага. Для наших пшоняних галушок ми беремо стакан пшона. Это для галушек нам нужно пшено, да? Да, для галушек нам потрібно пшено. Ага. Ми його промиваємо в воді. Угу. Стакан пшена, значит, да, взяли, промиваємо. Промиваємо. Угу. Сколько надо? Один раз промыть его нужно, да? Промиваємо 2 раза. Просто, ага, 2 раза, так. 2 раза промиваємо. Угу. Так, Лена його промила. Для нашого борщу ми беремо 1 кілограм помідорів. А, це ж стільки много, да? Беремо. Угу. Ми їх натрем на тертушку і додавим до нашого борща. Угу. Значить, наше промите пшоно так. Ми висипаємо в макітру. Угу. Макітра – це ось такий горшок керамічний, да. Який мені дуже подобається, кстати. Настоящий. Да. Настояща макітра. І запарюємо кип'ятком. Угу. Для того, щоб пшоно розм'якло. Зійшла вся гіркота, яка може, можливо, присутня. Лена, ну здесь мне больше нравится. Знаешь почему? Потому что здесь вот взял виноградинку. Я тебя снимаю, взяла виноградинку и скушала вот так. Здесь хорошо. И вообще на улице такая погода хорошая. Для приготування борщу беремо 4 зубочки чесничку. Угу. Забули про чеснок, да? Нарізаємо картошечку кубиком. Жили мої дідусі з бабусею на степу. У них був гектар тільки саду. Це а, сад, не? Самого саду був гектар. По теперішнім поняттям це дуже багато. Тримали вони корову. Було у них 5 дітей. Угу. 4 дочок і 1 син. Угу. Бабушка моя була великою хазяйкою. Угу. Їхній хутір був в степу. Це здесь? Ні, отсюдова, звідси 6 кілометрів. Угу. Вони жили в степу. Вони були по тодішнім поняттям як куркулі. А, понятно. У них була своя земля, угу. Сад і господарство. А велике господарство було, так? Тримали гусей. А, гусі? Гусей, корову. А скільки гусей було?
Один рік було більше, другий рік було менше. Угу. Бабуся, а поблизу було село, і там був базар. Бабуся молоко носила на базар. В неї було таке смачне молоко, що її зустрічали за селом. Тобто вона до базара не доходила, вона, да? Вона до базара не доходила. Ага. Люди так старалися купити у неї її молоко, що зустрічали її прямо за селом. Це велика процентність була, що ли, молока, да? Жирність молока була хороша, да? Бабушка була хазяєчкою, і того їй всі довіряли. Угу. І старалися купити у неї молочко. Угу. Діти ходили в школу за 7 кілометрів від хутора. Потім, як в 30-х роках, було розкуркулювання, їх переселили в село. Хутори об'єднали. Об'єднили, да, хутора. Вони хату свою, була глиняна хата, хату розпиляли, перевезли в село і склали з них нову хату. Це здесь уже? Да. І стали вони жити в цьому селі. В цьому селі. Моя... На Полтавщині теж. На Полтавщині. Угу. В цьому селі жила моя бабуся і мама, і живу і я. Угу. А є у вас здесь вот річка какая-то? Є річка Сліпорід. У нас козацьке село. Жили козаки. Ага, тепер ще перець ти ріжеш. А перець як ти будеш різати? Перець будемо нарізати соломкою. Соломку. Вот так крупно? А, ні, ти просто хочеш його. Угу. Наріжемо соломкою. Угу. Вот так ти перчик нарізаєш, да? Да, о, нарежем. Котик нам прийшов, смотри. Котик прийшов, помощник прийшов. Помощник. Нас, да. Котик, хто ти прийшов? Помагати? Тихонько, головне, прийшов, я не замітила. У нас дуже... Помощник твой, да? Да, ми все разом. Утром він прибіжить, скаже няв. На його мові це значить доброго ранку. Ох, і котяра. Він мені бажає доброго ранку. Угу. Моркву натираємо на тертушці. Да, вот так натираємо. На крупній терці. Угу. Одну морковку. Капусту нарізаємо соломкою. Тоже вот так покажу здесь. Да. Так, ще раз картошку покажу, какими кусочками. Перчик, какими кусочками нарезали, натерли морковочку. Лучок. Скоро еще... у моей подружки день народження. Да? Да. Соловіта Борисівна. Ми разом працювали. Зараз вона перейшла на другу роботу. Я її хочу поздоровити з наступаючим днем народження. И побажать ей всего-всего самого наикращего. Как ее зовут? Салова Вита Борисовна. Поздравляем. А еще, Лен, покажешь. Я вот хотела показать, специально принесла. Налей-ка сюда. Сейчас. Буду пробовать. Лена делает очень-очень вкусный ликерчик. Расскажи, Лен, какой? Это ликер из клубники. Из клубники. Это весной, когда клубника, да, у тебя весной, растет, да? Весной клубника у нас росте. Ага. І весною, коли було дуже багато клубники, ага, я зробила оцей лікер. А ну, зараз. А, багненько, хорошо. Зараз я на сонце покажу. О, на сонце який цвіт. Зараз я попробую його. Удно. А ти поділишся? Ой, вкусно, вкусно. Звичайно, ти поділишся рецептом? Поділюся. А як ти робиш? Береться 2 кілограми клубники, заливається 2 літрами кипятка? Казюнки, як воно водки. І настоюється 2 тижні. Угу. Потім вариться сироп. Це що, водка настояна з клубникою. Проціжується і заливається, уже проціжене, заливається цукровим сиропом. Угу. І так храниться
погребе. Очень вкусно. И мы так поверхностно рассказали, но когда-нибудь Леночка нам покажет этот процесс. Клубничный ликер. Угу. И будем жарить зажарочку. Угу. Так. Цю зажарочку мы положим в галушки. А, это для галушки? Да, це зажарочка для галушек. Угу. А борщ на чем ты готовишь, на каком масле? А в борщ мы порежем також кусок сала. Угу. И туди будем его затопливать из цибулькою и чесничком. А скажи, масло что, вы вообще не применяете в борщи? Олію не кладем в борщ. Полтавський борщ з галушками готується на салі. Только на салі, да? Да, тільки на салі. З олії ми не кладемо. Ну і на борщ ти так же режеш, такими кусочками? На борщ ми ріжемо також кубиком сала. Тоді його дрібненько потовчемо. Ага, понятно. Ну покажемо, що таке потовчемо, покажемо. Злотий. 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 Беремо сальце і цибульку і жаримо зажарочку для галушок. Угу. Люба, хазяйка довірила пожарити. Сальце. Сальце з цибулькою. А, понятно. Давай. Это тут мы все вместе, да, готовим борщ. Это в летней кухне жарится, чтобы дома не пахло жиром. И злотый тоже тут помогает. Сильно жарить. Кидайте вже цибульку, кидайте. Більше половини, ти казала? Так. Да. Так, добре. Значить, сало ми товчемо отаким образом. А ну покажи, як ти його товчеш. Так, а так ти ножиками його товчеш, так? Так, да, так. Да. Отак. Давай. Отак товчемо сало. Угу. Так. Товчем. Розм'яла ти повністю? Ну, розім'яли ми сальце. Так. Так. Тепер так само. Добавляєш туди лук. Добавляємо цибулю. Угу. І так само. Добавляєш чеснок. Дрібним цибулю. А, прям в салі отак от. Да, да. Ти це змішала? І з сальцем змішуємо. В кого не получиться. Лук, да, цибульку. Да. Можна молоточком для відбивання м'яса. Угу. Або в ступці. Главное, что... А, теперь еще да. Что-то чеснок. Також сюди добавляем чесничок. Угу. И так само подрібнюємо. Вот так, мелко-мелко. И прям перемешивать вместе. Да. Угу. Прям. Це як звариться вже наш борщ. Угу. Ми замість зажарки зробимо, затовчемо його салом з цибулькою і з чесничком. Таке затовчення дуже корисно для організму. Полезно, да. Да. Видишь, наши в древности вот бабушки, дедушки наши знали, что... А из печи блюда, они набагато корисливіші. Полезнее, для организма. Да. Сало с цибулькою и чесночком. Готово. Угу. А, Лена, а запах обалдел. Зажарочка для наших галушок. Готово. А, да. Капусту пересипаем в салатничок. Цей салатничок, гарний салатничок. Подарувала мені моя подружка на день народження, Салова Віта. Подарила, це та, у которой буде день народження скоро, да? Так? Помідорчики натираємо. Всі на помідори тертушку. Нам треба натереть, да? Да. А я думала, різати треба. Не треба їх різати. Угу. Так вони в нас будуть у борщі без шкурок. А, то есть шкурочки ти від помідору береш? Шкурочки ми викидаємо, а помідорчики натираємо. Натерли вже помідори? Так. Да, последній от помідорчик. Управилися. Да, вот такая. У нас столько помидор, получилась вот такая целая. О, какая? Фиала. Яка красота. Можно пить даже. Пшенце у нас запарилося. Зливаємо воду. Угу. І підготовляємо. Это сейчас, да, оно у нас так постояло? Да, давно уже стоїть, мабуть, годину. І готовимо пшено до перетирання. Угу. Пшенце перетираю в вахитрі. Показую, як ти його перетираєш. Воно запарилося. Угу. Стало м'якеньке. І легко перетирається. Ну так поближе покажу.
Как ты его перетираешь. Ну, китра сама какая у тебя красивая. Правда, показывала уже, по-моему. Перетираем пшено. И уже у нас идет процесс до завершения. Вот так, да? Да, довгенько мы уже трем. Ага, с полчаса где-то так потерли. Работа не из легких. Да, даже я уже попробовала, и Галя попробовала. Да, показывай, Лен, покажи теперь, как мы его потерли. Подивіться, до какой. Немає ни одной пшенинки. Ага. Все перетворилося на пшеняну муку. Ага, как мука. С цієї пшеняної муки ми зробимо галушки. Да. Для нашого бульйон наш зварився. Угу. Витягуємо. Косточку. Вынимаем косточку. Аккуратно вынимаем косточку. Угу. Так. Всипаємо картошечку. Угу. Так, ми все зразу, да? І картошку там, і ага, і зажарку. Ні. А ще зажарку не питає. Ага. Всипаємо. Я думаю, що всю картошечку. Так. Багато не буде. Угу. На сильный огонь нужно поставить, да? Поставлю на сильный огонь. Так. Добавляем наши помидоры. Угу. Морковку. Ні, поки що ми добавимо картошечку, помідорчики і морковку. І хай воно закипає і повариться так одну годину. Час. А днем кручені паличі від сонця отак спрятались. Готуємо галушки. Розбиваємо яйце. Так. Так. Одно яйцо, да? Одне яйце. Посолимо яйце. Так. Розетремо. Добавляємо нашу пшеняну муку, яку розтерли. Хорошо ми її розтерли. Да. І не скажеш, що колись це було пшено. Да. В пыль ми її розтерли. Хорошо ми постаралися. Угу. Отак. Так. Все. А как звали бабушку-то или прабабушку? Прадіда звали Федір, ага. А прабабусю звали Пріська. Пріська. А бабушку? Бабушку мою Настя. Угу. Дідуся, ага. Настя Федорівна була. Угу. Дідусь був Павло Тимофійович. Угу. Вчителем працював в нашій школі. А який предмет? Перві, треті класи. А, начальні. Начальні класи з дітками. А бабушка ким працювала? Бабушка працювала в поліклініці, в регістратурі. А, так це ти по стопам пішла бабушки медицинські. Значить, до пшеняного тіста додаємо ще пшеничну муку. Ага, пшеничну муку немножко треба додати, да? Муку обов'язково. Це ага. Обов'язково додаємо пшеничної муки вищого гатунку. І формуємо, ага. Да, таке тісто, угу. Для наших галушок. Полтавських галушок. Я думаю, що все у нас вже вийшло. Тісто еластичне. Угу. Не треба сильно його вимішувати? Вимішувати не треба. Все робиться ложкою. Ага. І поміщатимемо в борщ, ми його теж ложкою. Да? Ну, покажемо.
Воду сюда не лила? Только воду яйцо не, и все, да? Воду не добавляем. Ага. Тільки яєчко. Ага. І все. Пшеняна мука. І трохи пшеничної. Красота получилась. Замісили тісто. Так. З пшеном і з пшеничною мукою. А що зараз? Що робиш? І додаємо зажарочки. А зажарку додаєш. Лук з салом, да? Додаєш? Так, нажарили ми цибулю, сало і додаємо до наших галушок. Угу. Вимішуємо. Хочеться і так з'їсти. Вкусненько, навіть апетитненько. Додамо трохи муки пшеничної. Муки? Щоб воно більш жорстче було? Щоб було плотніше тісто. Угу. Я представляю, какая уже будет вкуснятина. Запах сала. Да. Вот так. Я думаю, що сала багато не буває. Не буває. Так що. Ось і готові тісто для наших полтавських галушок. Подивіться, яке гарне на вигляд. Угу, а ти ложкою ще покажи, як воно. Ось по твердості. Так, ось так, ось так. Отак будемо ми робити галушки і додавати їх до киплячого борщу. Йдемо давати. Борщ уже киплює годину. Я хочу додати до борщу наш нарізаний перчик. Ось так. Гарний перчик. І хай ще повариться. Закриваємо кришечкою. Да? Да. І хай ще додамо вогню. Хай ще повариться. Ну, тобто час, а зараз ще скільки минут? Ну, я думаю, 5 хвилин достатньо. Достатньо, так? Да? Угу. А зараз додаємо до нашого борща галушки. Так. Отак. Робимо, формуємо галушечку. Угу. І опускаємо в борщ. Отакі. Угу. Пшеняні. Галушки будуть в нашому полтавському борщі. От і вкинули ми останню галушку. Ага. І який у нас красивий. Ще не доварений, ну вже красивий. Красний. Червоний борщ з галушками. Смашненько. Да. Мені вже слюньки текуть. Хай кипить. Зараз додамо запечене сало з цибулькою. Угу. Отак, і з часничком. Все, і так ще раз перемішали, так? І ще раз перемішали, і хай покипить. Ну, і тепер досолюємо ми наш борщ. Це в кінці потрібно солити, так? Ми солили його і раніше, ага. А тепер досолюємо по нашому вкусу вже в кінці. Хто який любить, так? Да. Так, хто який любить. І додаємо капусточку. Ну, капусточку мы не всю, да, вот мы отложили сюда, да, мы отложили. На салат. Отложили. Что много будет чересчур. Ну, смотри, капусту некоторые кладут в начале, некоторые в конце. Именно вот в полтавском борще надо в конце. Да? Капусту в наш борщ мы кладем в конце. Так робила бабуся, и так роблю и я. Угу. Так что. И теперь у нас осталось только сколько минут поварить? Я думаю, поваримо 5 хвилин, і наш борщ вже буде готовий. Давай швидше. Ось і зварився наш український. Полтавський. Борщ з полтавськими галушками. Тарілочку. Угу. А галушки-то покажи. Щас покажу. Галушки. Вам скільки галушок? Чем побольше. Побольше? Ну, конечно, у нас же первый раз хорошо так распробовать, понимаешь? Ось які галушечки. А ну, покажи на свет. Отак. Угу. Галушечки. Со сметанкою, да? Будем сейчас и с сметанкою подавать. И с помпушками. Отак. Смачного. Прошу до столу. Ага. А стол сейчас показываем. Вот такими помпушками запашными. Да, мы уже начинаем кушать. Да. Лена приготовила борщ. А это у нас гость. Да, это у нас гость. Давай. Гена, брат Лены. Так, давай, наливай.
Гена, покажи. О, ну, вот это горилочка. Да, да, а как же борщик без горилочки украинской? Полтавская горилочка еще. Полтавское сальце. Да? И пампушки. Все. А посмотрите, какой борщик смачненький у нас получился. Приятного аппетита. А, это надо наливать за солнцем. Конечно. Да? Оно показывает тоже. Как нужно за солнцем. Угу. Гена, а ты тост скажешь? Старый добрый тост. Можна купити жінку, але не купиш кохання. Можна купити будинок, але не купиш в ньому уюта. Можна купити ліки, але не купиш здоров'я. Так давайте вип'ємо за то все, що не купиш за гроші. Ура! Давайте выпьем.